Вітаю всіх, хто приєднався до нашого ефіру. Ми розпочинаємо акценти і сьогодні говоримо про реформу децентралізації в рамках Держбюджету 2020. Розбиратимось в темі разом з нашими гостями. Це Ігор Бірюков, виконавчий директор Запорізького регіонального відділення Асоціації міст України та експертка з бюджетних питань регіонального відділення Олександра Оляніна. Вітаю вас. Як завжди, долучитися до нашого спілкування можна, зателефонувавши нам 223-9101 або написавши своє запитання на сторінці телеканалу ЗЕД у Фейсбуці. Ми чекаємо на ваші дзвінки та коментарі. Отже, панове, ще раз вітаю вас, рада бачити в нашій студії. Отже, перший етап реформи децентралізації мав завершитись до 2020 року. Чи встигаємо ми за планом? Що маємо наразі? Ну, якщо говорити в цілому про хід реформи в нашій області, то треба сказати, що ми задніх не пасемо, у нас показники непогані, але все-таки з тим терміном, який ви назвали, завершення в 2020 році. Першого етапу. Першого етапу. Ми дещо не встигаємо, тому що, як завжди, у нас болючим залишається одне питання. Це недосконала нормативна і законодавча база реформи. Ми так починали десь 5 років тому, майже при відсутності законодавчої бази, і допрацьовували її по ходу реформи. І зараз, коли вже підходимо ми на завершаючий етап, то почало поставати питання, а чи треба нам скільки громад, а чи треба їх об'єднувати, і навіщо їх об'єднувати? Тепер почали вести розмову про затвердження якихось критеріїв спроможності громад. А це все потрібно починати було з самого початку. Коли був закон про добровільне об'єднання, коли були б установлені правила гри і оці рекомендації, які б мали хоча б формат постанови Кабінету міністрів, тоді б і обласна адміністрація, і громади б розуміли, що добровільність є, але вона повинна бути в цих рамках, які дозволяють завтра, післязавтра громаді нормально працювати. На сьогоднішній день саме для нас, для асоціації, таке болюче питання, що в тому проєкті, який останній появився на початку року Мінрегіоновський, там із 67 громад нашого перспективного плану 30 десь відповідають критеріям? Просто десь зникають, їх планують приєднувати, не пояснюючи, на яких засадах це будуть робити. Тому зараз ми і займаємося тим питанням, щоб напрацювати пропозиції, дати їх до обласної адміністрації і в Київ нашу головну адміністрацію асоціації, для того, щоб відстояти позиції наших громад, які вже на протязі 2-3 років показали себе в житті спроможними. Так же не можна з людьми поступати на вході навіть реформи. А якщо говорити про ті критерії, які можуть ввести стосовно громад, що мається на увазі, яким критеріям мають відповідати? І чи дійсно це може таке бути, що доведеться цим громадам, що їм робити? Ну, власне? Я думаю, що зараз Міністерство громад, воно розробляє критерії, ці критерії согласовуються із асоціаціями органів місцевого самоуправління, з експертами. Законодательно вони ще не... Есть рекомендации по критериям. Основным критерием это первое, это количество учащихся и в громаде, и количество детей в детских дошкольных учреждениях. То ли это демографическая ситуация, которая, если есть дети, значит, есть будущее у этой громады. Если этого критерия нет, значит, другие критерии просто по рекомендациям не могут быть рассмотрены. А другие – это и индекс налогоспроможности, и количество, этот процент местных доходов в общем объеме бюджета, и целый ряд показателей, там и численность населения, площадь, но это уже исходя из того, что есть основные критерии. И когда начиналась реформа, естественно, таких требований к громадам не было. Было единственное в бюджетном законодательстве, в бюджетном кодексе четко в тот момент уже было прописано и сейчас прописано, что все громады
признаются спроможными, если они созданы в соответствии с перспективным планом. План у нас был вначале в 2015 году утвержден, потом он несколько раз переутверждался, но процесс пошел абсолютно не придерживаясь перспективного плана. Громады объединялись так, как они принцип добровольности, как они считали нужным, как они могли к этому подходить, и под них потом менялся перспективный план, и их ставили на бюджетные трансферты. Этот процесс прошел не в том русле, в котором он должен был проходить. И, конечно, теперь, когда уже громады работают, у нас их, слава богу, 58, и еще по плану их 76, а какой будет новый перспективный план, сейчас, я думаю, что все работают над тем, чтобы Игорь Алексеевич сказал, и Ассоциация городов, и администрация, они вырабатывают в соответствии с рекомендованными критериями тот план, который может быть лечь в основу уже окончательно, потому что у нас же часть громад не объединились, площади еще есть, и те, которые объединились, и которые есть, будут все пересмотрены. Отже, у Запорізькій області створено 58 громад. Журналісти акцентів поспілкувались з директоркою регіонального офісу програми ЮЛЕД з Європою Тетяною Бердюк та дізналися, які зараз існують проблеми в громадах та як з ними борються. Прошу коментар. Які труднощі є в громадах, які вони відмічають самі? По-перше, це завжди громади говорять, що їм не вистачає коштів, їм не вистачає фінансових ресурсів на отримання первинної медичної допомоги, освіти, на надання соціальних і адміністративних послуг. Однак, на мій погляд, головна проблема зараз і головна трудність, можливо, так сказати, це відсутність кадрового потенціалу в об'єднаних територіальних громадах. Це є питання і непрофесійного менеджменту, тобто саме кадрового потенціалу органу місцевого самоврядування. І плюс відтік людського капіталу і низька народжуваність. Це є загальносвітовим трендом, нашим громадам від цього не легше, як ви розумієте, тому що наші в основному об'єднані територіальні громади – це є сільські громади, і відтік населення є в міста молодого працездатного населення. Які шляхи вирішення є? Звичайно, ми навчаємо, як фактично офіс програми ЮЛІД з Європою, ми проводимо навчання для як для голів об'єднаних територіальних громад, так і для спеціалістів об'єднаних територіальних громад. За нашої допомоги стає трошки більше зрозумілим громадам, як їм облаштовувати своє життя. Крім того, ми даємо їм можливість і знання створювати проекти і подавати їх на міжнародну технічну допомогу. Зараз дуже активно в Запорізькій області саме на цьому тижні відкриваються ЦНАПи за допомогою програми ЮЛІД з Європою, тобто 4 ЦНАПи відкриваються тільки на цьому тижні. І це є приклад класної співпраці з залучення коштів міжнародної технічної допомоги. Таких проєктів багато. Є в гуманітарних сферах, в культурі, тобто де б то не було, і в первинці. Тому ми навчаємо громади залучати кошти, а не тільки використовувати кошти бюджету. Ігор Бірюков, виконавчий директор регіонального відділення Асоціації міст України та експертка з бюджетних питань регіонального відділення Олександра Оляніна. Сьогодні гості акцентів. Маєте запитання? Телефонуйте нам 223-9101 або пишіть на сторінці телеканалу Z у Фейсбуці. Отже, ми почули, в чому полягають такі основні проблеми для громад. Можливо, вам є ще що додати до того, що не почули в коментарі? Я думаю, що абсолютно правильно, що несмотря на те, що то, что финансовых ресурсов, это есть, если нормально организована работа громады, и каждая громада знает свои ресурсы и умеет работать с проектами, с международным залучением международных, эта проблема может быть в какой-то степени решена и не такая провальная ситуация. Профессионализм кадров мы чувствуем каждый день. Потому что для того, чтобы люди, которые пришли с нуля, работали бухгалтером сельского совета в части финансов, а завтра начинают формировать бюджет со всеми полномочиями, естественно, очень сложно. Я думаю, что там, где в районе
райцентры, где специалисты районных управлений, там, департаментов управления перешли в громады, там кадровый потенциал более сильный. И это видно по успешности громад? Да, это видно. Ну, видно и по тому, как формируются бюджеты, как, какие вопросы идут с места. И наличие кадров, естественно, влияет. Но я хочу сказать, кроме того, что и кадровые, и финансовые, это, если те проблемы сказываются на бюджетах громад или на финансовом состоянии бюджета громад, это государственная политика, которая она в части бюджета, она нестабильна. Каждый год меняется бюджетное налоговое законодательство, и приспосабливаться этим громадам, специалистам и руководителям громад к тем изменениям очень сложно, потому что у нас каждый год и при том идет передача полномочий на местный уровень, на громады, без полноты обеспечения финансовыми ресурсами. Я возьму 2019 год, когда была проведена нормативно-денежная оценка земли, и в результате этого громады потеряли большое количество денег, где миллионы недополученных средств против 2018 года. И эти доходы нужно было компенсировать другими источниками или сокращать какие-то программы. Переданы полномочия, если в 2018 или в 2017 году еще формулу расчета там, субвенции на образование включали все расходы на содержание учреждений, то есть тех же школ. Потом стала только включаться заработная плата педагогов. Все остальные расходы легли на местные бюджеты. А грошей стало больше у местных бюджетов в этом пытании? Перед это была предусмотрена дополнительная дотация, которая как бы должна быть компенсатором вот этих переданных на местные бюджеты расходов на содержание учреждений освиты. И освиты, и охраны здоровья, потому что все. Но эта дотация, если она в 2018 году составляла где-то 680 миллионов, в 2019 она составляла чуть больше 600, а на 2020 год предусмотрено всего 318 миллионов. И при том уже мы 2 года говорим о том, что это, если государство переложило полномочия на местные бюджеты и дает какой-то компенсатор, который полностью не покрывает те потребности в этих расходах, государство должно и предусмотреть правила игры. То есть на государственном уровне при утверждении бюджета распределить эту дотацию по территориям. Однако она закладывается в областной бюджет. И потом... А областной бюджет распределяет по территориям, областной бюджет должен распределить по громадам, по органам места, по всем, начиная там с городов и громадам, перераспределить этот ресурс. На каких условиях? И написано в законе второй год, что это распределение, механизм должен быть согласован с Кабмином. Это только затягивает время, потому что в прошлом году отправили на Кабмин распределение. Кабмин утвердил. Внесли на утверждение облрады, а депутаты не согласились. Опять возвратили назад. А я все время говорю, нельзя справедливо разделить то, чего вообще не в принципе не хватает. Этот ресурс должен быть где-то уже под миллиард, если вы передали полномочия, их всего 300 миллионов. И вот это задача областной власти, как бы всех не обидеть и как-то разделить. Это только создает противоречие между органами местного самоуправления и областной власти. Сами громады спроможні себе забезпечувати? Є такі варіанти? Тому що бачимо, що деякі з них, вони беруть участь у проєктах, так, що будують там певні міні-підприємства. У нас є такі в Запоріжжі, які можуть себе забезпечувати і обійтись, можливо, без цих коштів бюджетних? Ну, во-первых, я хочу сказати, що коли говорять, можуть або не можуть, це в залежності від того, якщо у нас, в принципі, з 20 районів, які существували районні бюджети до того часу, коли об'єднялись громади, із них 18 були дотаційні, получали дотацию, то разделив этот район на громады, естественно, дотации бюджетом остались. У нас на сегодня 2 громады,
которые имеют реверсную дотацию, то ли те доходы, которые изымаются в государственный бюджет. Все остальные или на належь полностью сбалансированы, или получают дотацию из государственного бюджета. Я не считаю, что это трагедия, потому что ну, принцип формирования бюджета, такое закрепление доходных источников, таким образом, что без этого на этом периоде обойтись нельзя. Другое дело, как этот ресурс используется, как его грамотно распределяют, как определяют ресурсы. Но я бы не сказала, что у нас есть абсолютно провальные громады финансовые ресурсы. У кого-то более такая, что есть на развитие. Кто-то только финансирует бюджетную сферу, и очень маленький процент идет на дополнительные расходы. И плюс дополнительное средство, которое получает из бюджета, это субвенция на развиток инфраструктуры, которая дает возможность... Я хотів би завершити ваше запитання тим, що з чого почала Олександра Павловна. Можна ж на державному рівні довести громади до такого рівня, що вони будуть без фонду розвитку взагалі. Так. Я про що говорилось уже, то забрали акциз, то забрали податок з залізниці, то зробили серйозне зменшення по грошовій оцінці землі. А це все для громади в мільйони виливається. І коли із запізненням дається дотація, не враховуються індекси, там, які з підвищенням заробітної плати. Це все ж лягає на місцеві бюджети, ті державні делеговані повноваження, які вони виконують. Ну, їх дають не в повнім обсязі і з великим запізненням. Тому, поки у нас не з'являться стабільні правила гри, безпосередньо, перш за все, в бюджетній сфері, в бюджетній децентралізації, говорить про стабільну динаміку по розвитку громади і їх спроможності дуже важко. Ну, тим часом, у середині листопада Верховна Рада у другому читанні та в цілому ухвалила проект держбюджету на наступний рік. З приводу головного фінансового документа країни виникло чимало суперечок. Ми зібрали думки та оцінки політиків з цього приводу. Більше у сюжеті. За 280 рішення прийнято. Бюджет прийнятий. Цьогоріч держбюджет було ухвалено напрочуд швидко. Експерти зазначають, така оперативність зумовлена приїздом місії МВФ до України. Ми обговорюємо його вперше так рано, ніколи ще так рано не приймався і не обговорювався бюджет. Це хороший, реалістичний, збалансований бюджет, який ухвалення якого сьогодні дасть нам можливість спокійно розпочати рік. Дасть нам можливість вже зараз поінформувати всі місцеві громади, доля яких в зведеному бюджеті зростає в 2020 році. Головний кошторис країни підтримали 280 депутатів. З них 241 – представники фракції партії «Слуга народу», 20 – позафракційних та 19 – членів депутатської групи «За майбутнє». При цьому опозиційна платформа «За життя», «Європейська солідарність», «Батьківщина» та «Голос» проект документа не підтримали. Слуги народу зараз оцими своїми голосуваннями на підтвердження ставлять право народу в кожному регіоні на самоврядування, знищуючи децентралізацію, знищуючи ваше право самим визначатися, на що підуть гроші, які ви сплатили слугам, як ваші податки. Зміни до бюджетного кодексу – це питання стало одним із найсуперечливіших. Їх запровадження деякі депутати назвали вбивством реформи децентралізації. Адже субвенції місцевим бюджетам, які Асоціація міст України пропонувала підвищити, збільшені не були. Також баталії виникли щодо зростання соціальних стандартів. Сам уряд писав нам в бюджеті про те, що мінімальний прожитковий мінімум для непрацездатної особи складає 3269 гривень. Скажіть, будь ласка, чому тоді мінімальна пенсія затверджена в розмірі 1638 гривень? В два рази менше, ніж мінімальний розмір прожиткового мінімуму, за який людина може прожити. Тому я хочу сказати, що і питання соціальних стандартів, на жаль, у бюджеті абсолютно не вирішено. Ні для вчителів, ні для лікарів, ні для пенсіонерів, ні для малозабезпечених, ні для молодих мам, які народжують дітей. Самі ж автори Держбюджету 2020 характеризують головний кошторис країни так. Чи врахували ми в цьому бюджеті всі побажання, чи врахували ми в цьому бюджеті все, чого очікують від нас наші громадяни? Ні.
І ми розуміємо, чому це було неможливо. Тому що для того, щоб повністю побачити в цьому вже бюджеті результат від економічного зростання, ті десятки законів, які ви ухвалили в цьому залі, і ми вам дякуємо за це, треба було ухвалювати набагато раніше, роки до цього. За словами ж прем'єр-міністра, стратегія уряду полягає у щорічному зменшенні державного боргу. Також Олексій Гончарук анонсував затвердження бюджету на кілька років вперед. В цьому році певною мірою ми там останній раз плануємо на рік вперед. Да? В наступному році це планування має бути спочатку середньостроковим, маємо подивитися на 3 роки вперед, як це роблять насправді нормальні країни, вони там найбільше планують. Да? А після цього будемо говорити про те, як в межах цих 3-річних планів ми бачимо проходження наступного року. Тому ще раз, ефективність державних видатків, зменшення боргів – це те, чим буде опікуватися цей уряд. Тож поки маємо такі цифри. Доходи на 2020 рік прогнозуються у сумі понад 1 трильйон гривень. Видатки становитимуть 1,195 мільярдів, з яких на обслуговування держборгу закладено 141,5 мільярд. Марина Клюєва, телеканал Z. Нагадую, що спілкуємо сьогодні з Ігорем Бірюковим, виконавчим директором регіонального відділення Асоціації міст України та експерткою з бюджетних питань регіонального відділення Олександрою Оляніною. Долучитися до спілкування у студії можна за телефоном 223-9101 або написавши нам на сторінці телеканалу Z у Фейсбуці. Отже, напередодні ухвалення держбюджету 2020 у другому читанні Асоціація міст України висловила таке побоювання, що цей документ, цей бюджет, він ризикує погіршити життя людей. От, власне, по пунктам, в чому причина і які основні пункти для нормального функціонування громад там не враховані все ж таки? Якщо говорити в цілому по цьому питанню, я почну, а Олександра Павловна в деталях розкриє цю тематику. Я хотів би сказати, перш за все, те, що, от за що поважають нашу асоціацію. Це за те, що ми лобіюємо інтереси і відстоюємо інтереси громад перше, за нашу законотворчу роботу два, і за те, що ми навчаємо наші громади, як реформуватися і як працювати на перших етапах вже роботи в нових умовах. Так от, в процесі підготовки бюджету 2020-го наша асоціація зробила декілька серйозних кроків для того, щоб цей процес полегшити для громад. Ну, перше, що ми маємо прямі виходи на Кабінет міністрів, на профільний комітет Верховної Ради і напередодні прийняття закону в першому читанні були бюджетні консультації з Міністерством фінансів нашої асоціації, це перше. Була зустріч нашої асоціації правління з прем'єр-міністром України по бюджетних питаннях. І ми звернулися до нашого регіонального відділення, до наших народних депутатів, які представляють Запорізьку область, і з конкретними пропозиціями, вимогами, які повинні були знайти своє відображення в цьому бюджеті. Ну, от, звернення, про яке я говорив до народних депутатів, тут 18 у нас пунктів, включаючи питання і земельні, і адмінреформи. Те, що було обговорено на зустрічі з прем'єр-міністром, тут 22 питання, які були внесені. Крім цього, аналітичний центр нашої асоціації вніс 90 поправок до діючого проєкту закону по бюджет 2020 року. От. І, ну, дослухались до вас, от ви бачите результат. На превеликий жаль, із оцих всіх основополагаючих документів, про які я говорив, буквально одиниці питань, які були враховані при прийнятті бюджету. Ну, одне з них – це півтора, частка акцизу повернення, так, да. Паливно? От, да. Що воно дало громадам, от, дасть? По нашій Запорізькій області це почти півмільярда гривень, якщо брати по всім органам місцевого самоуправління. Це солідне вливання. Це, звісно, солідне. Там же сільські ради, які не об'єднані, к ним теж поступає подоходний налог акциз. І деякі сільські ради, у них там процентів 30 – це
податок составляет. И, конечно, у них была тревога, как это, если этого податка не будет, будет ли какой-то компенсатор. Компенсатора, естественно, не нашли, и благодаря все-таки усилиям органов местного самоуправления, ассоциаций городов и с поддержкой народных депутатов, все-таки внесли изменения в бюджетный кодекс и оставили на 2020 год этот акциз в местных бюджетах. Дальше будет решаться вопрос непонятно как. Но я хочу сказать, когда бюджет, его внесли, вносили бюджет, то уже акциз его предусмотрели как источник формирования субвенции на дороги. И если у нас... И вот по области этот ресурс увеличен на 300 миллионов против 2019 года, на 2020 год. То есть более 300 миллионов. Ну, там порядок какой, может... То есть это уже сидит. И когда уже после второго чтения пришли показатели, Минфин прислал, эта дорожная субвенция на дороге не уменьшена. Хотя акциз будет поступать в местные бюджеты. Возможно, будут какие-то правки в дальнейшем. На местах не можно регулировать? Нет, это нельзя. Это государственный бюджет. Они То целевое використання має бути? Да, это субвенция, которую государственный бюджет должен под утвержденную сумму финансировать согласно там, помесячно, согласно росписи. Вот. Что я хочу сказать? Да, естественно, это большое достижение, потому что акциз ждали все. Это решение вопроса, и на последних минутах вопрос был решен. На мой взгляд, не решен вопрос по финансовому обеспечению повышения заработной платы учителей. Хотела запитати про Світлану. Притом это постанова 822 прошла информация о том, что она будет приостановлена, и Министерство освіти пересмотрит порядок повышение заработной платы педагогам, сделав приоритет повышение более высших размерах, это начинающим учителям. Но это логично, потому что люди, молодежь должна приходить, она должна иметь стимул для начала работы в отрасли. Однако постанова не приостановлена. И финансового ресурса как такового нет. Единственное, Министерство финансов прислало письмо на департамент, на областную администрацию. Я смотрю, там написано, что Министерству финансов поручено до 1 февраля внести предложение по увеличению размеров этой субвенции и вот этих новых критериях повышения заработной платы. То есть как бы на контроле. Самым больным вопросом, я считаю, что, который не решен, это тоже при голосовании было сказано, было обращение ассоциации городов, были обращения ассоциации громад к тому, что у нас 22 и в некоторых областях 29 декабря назначены первые выборы в громаде. У нас по области 8 таких громад, которые должны пройти выборы. И согласно действующему законодательству, громады, которые признаны спроможным, которые прошли выборы, они переводятся на прямые межбюджетные трансферты с государственным бюджетом. Этого не произошло. Эти 8 громад не включены в межбюджетные трансферты с 1 января. Что это значит? Это напрямую, не через то есть громады не получили тех полномочий, которые предусмотрены законом. То есть они остались простыми, обыкновенными сельскими радами, только в более крупном объеме. И единственное, что тоже Министерству финансов поручено до 1 февраля внести предложение по пересмотру и переводу их на межбюджетные трансферты. Я не очень верю в то, что в течение бюджетного года это будет сделано, но будем надеемся, что все-таки это ж по нашей области 8, а в целом больше 90 громад, которые в такой ситуации по Украине. Ну, а как жить? Да. Ну, а месяц, да.
Не, ну январь будут жить по полномочиям, которые они выполняли до того. Там не будут переданы им школы на финансирование, не будут переданы там учреждения, те, которые, как громада, которые имеют право. Ну, до речі, аби вирішувати важливі для місцевих громад питання, має бути наявна співпраця народних депутатів із регіональними відділеннями Асоціації міст України з громадами. У нас є коментар щодо цього від голови Верховної Ради Дмитра Разумкова. Пропоную послухати. Я думаю, що народні депутати повинні зустрічатися з людьми в будь-яких, навіть складних дискусіях, доводити свою позицію. А якщо ми десь помиляємось, то повинні чути людей для того, щоб змінювати і свою позицію, я в гарному розумінні цього слова маю на увазі, свою позицію, а може десь підрегульовувати це на рівні законодавства. Така зустріч нардепів із представниками Запорізького відділення асоціації мала відбутися 22 листопада, і цього так і не сталося. Чому, власне? Справа чому в тому, що ми цю зустріч, а це регіональна платформа, це в рамках міжнародного проєкту, формат якої передбачає пряме спілкування наших керівників громад з народними депутатами для того, щоб швидко донести позицію з місць і вони лягли в основу їх законодавчих ініціатив при прийнятті рішень. І саме головне, і бюджету, і всіх інших. Переносили цю зустріч не один раз, вже підлаштовувались під те і узнали графік, який у них роботи на місцях. Це з 18 по 22 на округах робота. Согласовували ці дати. І, на превеликий жаль, із наших народних депутатів, їх 11 по Запорізькій області, то тільки Яцик Юлія, депутат народний від Повасилівці, дала згоду приймати участь в цій зустрічі. От. Така ж ситуація, я в п'ятницю був на міжрегіональному нашому зібранні в Дніпропетровську, така ж участь і в Луганській ситуації. Комунікація з владою не дуже гарно виходить. Поки що комунікації такої немає, хоча я думаю, що для того, щоб у депутатів була основа для їх роботи, а в них головне питання – це законотворча робота, то їх зустріч якраз із активом місцевого самоврядування – це перше, що дасть їм можливість нормально працювати. Ну, а не здається вам, що, можливо, тенденція до згортання, децентралізації йде якась? Чи це зараз вже зупинити цю машину вже неможливо? Ви розумієте, в чому причина? Я її бачу так, з свого боку, ми про це говорили. От, для того, щоб приходити на таку зустріч, на конкретно про щось говорити і про що, на щось відповідати. Якщо із цих 22 чи 18 пунктів вирішено тільки півтори питання, і плюс до того додається дуже велике питання по землі, яке громади дуже турбує, то, мабуть, це є одно і теж із причин, чому поки що у нас немає комунікації. Немає відгуку. Ну, так. Я думаю, що це все наладиться. Вони ще тільки почали працювати, да, проходять думаю, перший етап, учаться парламентаризму, учаться працювати з властю. Я думаю, що все-таки ситуація у нас наладиться, і ми будемо тісно працювати з нашими народними депутатами. Ну, давайте, якщо вже про майбутнє згадали, от 2020 рік, що чекає, на ваш погляд, на реформу децентралізації, яка, можливо, роль відводиться містам обласного значення, чи торкнеться реформа їх? Ну, во-первых, должен бути завершен перший етап формування громад, а город Запорожье теж громада, і в новому перспективному плані, звісно, буде предусмотрено, ну, обов'язково, як в любой город имеет все основания для того, чтобы к нему присоединились ближайшие территории. И я думаю, что, соответственно, если это будет проходить дальнейший этап, то, возможно, городам будут присоединяться. Такая практика уже есть у нас и городу Запорожье. У нас есть Бердянске присоединились две сельские рады. Я думаю, что при формировании планов будет обсуждение этих всех вариантов и, возможно, будет присоединение сельских территорий, то есть расширение
расширение границ Запорожья для того, чтобы формировалось и подтягивалось сельское население к более высокому уровню и так далее. Ну, да, на жаль, у нас завершується час програми. Будемо сподіватися, що проблеми вирішаться надалі, вирішаться і з фінансуванням, і з законодавчою базою, що головне. А я нагадую, що Ігор Бірюков, виконавчий директор Запорізького регіонального відділення Асоціації міст України та експертка з бюджетних питань регіонального відділення Олександра Оляніна, були нашими гостями сьогодні. А у мене все, але не перемикайте, бо одразу після акцентів Катерина Лук'янець поділиться головними подіями понеділка. А вже о 18:30 дивіться про головне, де Олександр Коваленко разом з експертами розкажуть, чому до Запоріжжя приїжджав голова Верховної Ради України Дмитро Разумков, про що говорив та які обіцянки давав запоріжцям. А я бажаю вам гарного вечора. До зустрічі на телеканалі Z.